Вітаємо вас, дорогі друзі! Ви хочете потішити свою родину чимось смачненьким на обід? Тоді не перемикайте і дивіться найвеселішу і найсмачнішу програму на телеканалі «Київ. Зірковий смак». І в мене в душі музика. А наше життя – це як клавіатура фортепіано. Білі клавіші – це щастя, кохання. Чорні клавіші – це журба, смуток. Але щоб відчути весь смак і музику життя, треба натискати інколи на всі клавіші. Так, суцільна гармонія. Тому, дорогі друзі, ми запрошуємо до нашої студії. Заслужену артистку України Тетяну Піскарьову під наші бурхливі овації. Боже, сьогодні буде суцільна гармонія. Музика наша – все. І жіночі краси. Боже, які сьогодні красуні. Мама дорога. А які очі. А яка посмішка. Так, ви щойно просто процитували такий меседж, за яким я, власне, і живу. Життєве кредо. Так, життєве кредо. Для того, щоб навчитися правильно сприймати і відчувати музику, треба на всіх клавішах грати і в житті, і на чорних, і на білих. Сьогодні ми будемо готувати те, що у голландців називають в перекладі маленьким пиріжечком. Койокже. Взагалі голландська мова дуже погано вимовляється. Тетяночка, ми з тобою... Але в Австралії і в Англії це називають звичайним бісквітом. Ну так це ми знаємо. Німці називають це кексом. Розумієш, італійці, в залежності від форми, це називають амаретто або бісквітто. Ну, українці називають це просто печиво. Боже, нарешті! Тому що голландською ми не володіємо, а печиво ми печемо гарно. Нам вже треба знати витоки. Тому давайте... Але це не все, тому що у нас, бачите, сьогодні ще й фрукти. І ми будемо робити таку екзотичну страву, яка називається смузі. Смузі для вас, дорогі друзі. Смузі для вас, друзі. І для Тетяни Піскарьової. Дуже приємно. Аби приготувати сирне печиво, вам знадобиться сир, маргарин або вершкове масло, борошно, розкушувач, цукор, родзинки та ваніль. Для приготування смузі нам знадобиться банан, полуниця та ківі. Отже, ми починаємо. Все дуже просто. Танюшечка, у нас сир, у нас маргарин або вершкове масло, ну хто як любить. І зараз ми все побачимо. І гамма екзотичних фруктів. А смузі робиться надзвичайно просто. Я поціновувачка кольорів на кухні, тому мені подобається, знаєш, от смузі сьогодні з полунички, яскраве таке, запашне. І окремо смузі з ківі і банану. У нас сьогодні автомобільна класика. Зелене, жовте і червоне. Танюша, ти народилась на Кіровоградщині, в родині військовослужбовців, тому у вас трошки так помотало, і по Україні, і... А ну давай же ж, Танюшечка, скаже про своє рідне село! Я народилася в родині військових, і мої батьки познайомилися у Києві на вокзалі. Моя мама і мій тато, вони приїхали проводжати своїх мамів. А отак? Куди? Ну, садовити в потяг. На курорт їхали? Ні, вони їхали, провідуючи своїх дітей, що вони там роблять. Чи не гуляють? У Києві, так, що ж вони там, бо тато навчався в авіаційному. А мама в цьому ж, в нархозі. Він льотчик. Він льотчик, так. Він на льотчика, так. Ну, красивий. Льотчик на льотчик. Божественний. Ну, взагалі, я розумію, що льотчики – це… Грав на гітарі, співав. Та ти що, льотчик, Боже. Ну, тобто, а форма? Форма льотна. Гітара, зелені очі, отакі. У мене голубі, а у мого брата зелені. Сонце, твої очі – це просто пісня, тому що от ні в кого таких очей немає, тільки в тебе. Мама побачила льотчика і все, і попала. Мама побачила льотчика, ну вони стояли, тому що, значить, у вагон зайшли дві майбутні свахи. Вау, слухайте, це серіал, кіно треба знімати. Так, я кажу, це ж дуже весело. І вони сіли, а ці ж двоє стоять, скоріше б вже мами поїхали, бо в того, значить, общага, а в тієї вже ж на уроки, бо ще не довчила, можливо, мама така серйозна була дівчина, а тато червоний медаліст, але не серйозний.
Ну, нормально, це ж болючих. Таке буває, слухай. Ну, як може грати на гітарі і бути серйозним? Він якось дуже, він все якось вмів. Він такий феноменальної пам'яті людина. А батько хотів, щоб ти став там чи стюардесою, чи льотчицею? Ні, він хотів, щоб я стала поваром. Хлопчиком. Поваром. Та ти що? І в якійсь мірі, ну, я його мрію здійснила, ну, в якійсь мірі, бо маю свою кулінарну програму і дуже люблю готувати, значить, в печі, да? Але ж його мрія була, щоб я... Та як? Така дівчинка-красуня і щоб була поваром? Це несерйозна робота, це казав мій тато. Це несерйозно. А от поваром завжди буде родина нагодована, завжди буде тебе кохати чоловік, бо ти ж йому годиш, да? Вміла готувати, вміла подавати, щоб смачно, щоб спокій в родині, щоб він завжди був нагодований. Добре, улюблена страва батька яка? Ну, він любив смажену картоплю, до речі, він майстер класика. Спорта з цією соломкою, з трошки цибулька, чесничок. А яйцем зверху поливав? Да. Поки Танечка, зараз ти продовжиш свою розповідь. Тут натерто вже, саме холодний маргарин треба натерти. І додати до сиру. І тоді це ж буде печиво. Так, воно тоді, знаєш, треба його тісто відчуває. Господиня, от ти береш, то ти знаєш, як його зробити. Додаю борошно до... Дві ложки, три. Ну, три, так, скільки візьме. І одразу, Вітасічо, і одразу додаю... Розпушуюсь. Ну, родзиночки пішли. Пішли, воно ж. А цукру давали, ні? А ти знаєш, сонце, от якраз воно буде за родзинками. Всередині без цукру, але зверху ти побачиш. Я теж люблю таке поєднання смаків. Супер, це гарно. Я дивлюся і дуже уважно спостерігаю, тут, бо я... Танюшка, отут не треба боятися прямо так зануритися і ручечками. Вперед. Беру ванільний цукор і трошечки так. Це схоже на сирники, можна сирники зробити, але ні, це буде печиво. Тут же ж бачиш, що тут маргарин, маргарин. А в сирниках маргарин немає. Розкажи про свою музичну кар'єру, що так ти закінчила? Чи одразу ти вирішила, що будеш зіркою, співачкою, музикантом? Я знаю, що ти вже почала викладати. В школі, коли ж навчаючись в школі, значить, я почала дитячий гурток там керувала. Да, був дитячий гурток. Я взагалі майстер спорту по організаційній роботі. Педагогічні, так? Ну, якось так сталося, що так. Ну, знаєш, воно ж або дано, або ні. Це ж воно не виховує. А дано. Абсолютно, так. Це або є, або і воно немає. Так. І, значить, мама перший спогад про мою музичну кар'єру з'явився тоді, коли я народилася і в пологовому сильно голосно кричала. Ага. Народилася я дуже красива дівчинка, 4 кілограма 600 грам. Нормально. Мама моя впоралася. Вже діафрагма була, і ти дала я там ноту. Я як відкрила роту там. Крупненька дівчина. Як дала там, значить, звуку, то сказали, що народився генерал. Але ж тоді подивилися на... Бо батько ж льотчик. Подивилися, що це ж дівчинка. Сказали, ну ладно, буде Софія Ротару. Ну там у селі Маловиська на Кіровоградщині сказали, що буде Софія Ротару. Отак сильно голосно я кричала, верещала на все село. Не могли заспокоїти дитину ніяк. І мама вигадала таку історію. Вона включала радіолу і оту довгограючу платівку. Пам'ятаєш, а там Назарій Яремчук, Тріо Мареничі, Вініл. Боже, це класика. Значить, Софія Ротару і Володимир Івасюк. Мама за цей час, бо я спала мовчки, тихенько. І нікого слухала музику. Да, слухала музику. Айфонів ж не було? Не було. І мама за ці дві години, бо одна сторона, вона знала, кінчається, 45, відкривався рот, вона забігала, міняла пласті. Тому мені здається, що перші уроки вокалу я там вчилася. На підсвідомості здобула. Тому так починалася моя... Які співаки ж співали? Я вчилася в метрів, в маестрів. І це на той час мені це було досить. Тепер і Софія Ротару, і всі можуть сказати, ми нянчили Піскарьову. Третя серія дуже смішна. Повертається бабушка моя Люба з хлібзаводу і чує, що на вулиці Суворова іде концерт. О. Ну, а там посідали ж всі з вулиці,
Значить, це тобі Таня, скільки було? Ну, то щось там, не знаю, може 6, може там 7, отака маленька. Ну, так. І я на цій, на сцені змонтованій власноруч стою. З дошок. Сама робила сцену. Ну, вставила стільчики, все, що ви слухаєте. Значить, глядачі посідали, одразу вони знали, що мені треба приходити на концерти і сплачувати за мої виступи. Вже маркетинг був. Пиріжки. Оце підхід. Серйозно. Це підхід. Варення, джем, повидло, все, що там. Райдер вже тоді виступав. Я в захваті, Танюша. Оце справжнє. Це дуже справжня естрадна співачка. Ну так, бачиш, без гонорару не працює. З дитинства ти заклала фундамент своєї кар'єри. І бачить моя баба Люба, що я виступаю красиво, співаю на всю хату, а якраз я, це був фільм «Женщина, яка поє», я в кінотеатрі подивилася і вивчила ці всі пісні, ну, як могла. І вона бачить, що я здерла з штору, вирізала дірку, балахон вдягнула. Балахон такий, як у Пугачон. І я вже співала вже красиво. Неймовірно. Значить, а вона іде і бачить. І... Що за штори мої? І бачить, що це ж штора з вітальнею. Вона, ах ти бій своєї чуми, дитина. Прямо під час концерту. Під час концерту. І тут Любка. Любка, та не трош, це ж артистка така красива. Я хочу, щоб ви відчули оцей колобочок. От, візьміть. От кожна господиня знає, скільки борошна треба додати. Це треба відчувати руками, щоб воно не було. Як був малий, я вже половину з'їв би вже. Щоб воно не було і жорстке, і надто м'яке. Дивіться, ну як треба ще зробити, щоб було ідеально. В мішечок його і в холодильник на годину. Ну, у нас немає цього часу, ми ж хочемо одразу почастувати тебе, але сонечко. Але воно буде так тоді, якби після холодильнику воно так одружиться. Так. Ти джаз співала колись так, по-справжньому? Так, я збиралася їхати заробляти гроші в Японію. А я б чого? Навіть пройшла, ну, в юнацькі роки, після музучилища, пройшла там кастингову. Підклеювала очі? Та нічого я не клеїла, я вчила Еллу Фіджеральд, вчила твори для того, щоб на кораблях співати. Значить, Я пінцем. Твоїм же тоді мені зателефонували з пісенного вернісажу і сказали, у нас фестиваль гарний. Так. Приїжджайте, подавайте заявки і приїжджайте. Я думаю, ну добре, я так не хотіла в ту Японію, але гроші хотіла заробити, щоб купити квартиру. Так. Я хотіла сама, власне, оце заробити, прекрасно. Бо у мене такий тато, Таня, був суворий. Уважуха, респект. І він мені, знаєш, як казав, от коли ти зробиш щось сама справжнє в житті, звичайно, тоді ти будеш самостійно приймати рішення. Хотіла йому доказати, що я можу сама там собі створити умови для життя, заробити гроші. Я не хотіла їхати в ту Японію, але все пройшла і за всіми там вимогами вивчила репертуар 40 пісень, що там все англійською і японською вчила, і з піаністом, з Женею, да, ми зробили програму, бо треба було, щоб хтось грав під рояль, да. І от мені пропозиція ж на той пісенний вернісаж, думаю, боже, ну поїду. І я поїхала. І мені так сподобалося. Борис Георгійович Шарварко страшенно на всіх сварився, вимагає від всіх там. І я забула зовсім про ту Японію. Да. Я так занурилася. І перший рік переклала ту поїздку. Так. Ну там сказала, що там захворіла щось там. Вибачте вже. Ось бачите, на всю країну розповідаю, як я як збрехала. Там може воно і найкраще. І на наступний рік знову я на той пісень вернуся. І вже якось мене почали казати там, радити. А от ти візьми таку пісню. Що ти оце співаєш? Сонце, давай, а ти ж пам'ятаєш? Пісенний вернісаж, ти молодюсінька. Да, я трошечки старша, але теж молодюсінька. Така.
Так, і ведуча з Василем. Це ж ти якраз, це ж Василь Степанович. Боги були, боги. Так, і Шарварко тоді мене відкрив. Шарварко? Як саме, Шарварко відкрив мене як ведучу урочистостей. І я була офіційно ведуча пісенного вернісажу разом з Васею. Декілька років ми працювали. Так, так. Це було неймовірно. Це був зірковий час, і якось так я потрапила, я відчула, що я тут хочу бути, що мені отут треба. Що це воно. І коли я перший раз приїжджаю, не дають мені якого переможного місця. Другий раз приїжджаю, знов не дають. Я тоді третій раз і тільки на четвертий, отакий. Нормал. Да. Давай маленький. І на четвертий я отримую гран-при. О! Браво! Оце воно! Да. Якщо ми вже заговорили про концерти, про пісенний вернісаж, і я пам'ятаю твої блискучі виступи, початок твоєї кар'єри і зіркова пісня. Ой, да. Пташечка, з якою ти підкорила мільйони українських сердець. Це заслуга Шарварка, тому що він сказав, все не те співаєш, не те ти співаєш. А я кажу, а що ж, Борис Георгійович, кажіть. Треба таку пісню, таку веселу. Ну, він, пам'ятаєш, у нього такий був тембр. Да. Якщо не знайдеш, не повертайся, вийди, вийди з кабінету. І я пішла, боже, я так його боялася. Ну всі ж його боялися. Ну всі його трошки боялися. Але він казав дуже правильні речі. Так, і я пішла до Олександра. От як народилася ця пісня? До Олександра Злотника я пішла. О! А вони, він показує, кажу, ну він мене вижене. Вмовляла і молила, що якщо ви мені не допоможете, мене Шарварко просто вижене. І Олександр Йосипович разом з Олександром Львовичем Вратарьовим написали пісню «Перепілочка». Вона була трохи така середньотемпова, а я ж кажу, а Шарварко сказав, що зробити весела запальна. І ми це зробили, Олег Шак, наш друг з вами, і тепер ми з ними дуети співаємо. Тоді ми познайомилися, композитор-аранжувальник, він зробив одяг оцій пісні, такий неповторний. До речі, були в той час в нього на студії квартет «Гетьман», народні артисти України. Вони щось записали, сіли відпочивати. І ти бек-вокал тобі лупанули. І тут я кажу, Олег, бери, що хочеш, щоб я тебе прошу. І він їх вмовив, і вони зробили отой приспів. І от пам'ятаєш, що наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є. Дивний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ось що буде. Браво. І я коли показала, що Шарварко, браво, браво. Шарварко сказав, нет, він сказав, молодець. А, все, я поняла, що я стала звізда в этот момент. Витвір мистецтва. А тепер ставимо? Віталічок урочисто ставить. Слухай, це дуже красиво, правда? Так. До духовочки. А температура який режим? А температурний 180. Режим? 180. З піддувочкою. 200. Як же ж не згадати хіт. Сьогодні це дійсно хіт. Пісня, яку ти співаєш разом з Олегом Шаком. Ну, проспівай хоча б початок, тому що ми заінтригували. Я знаю, що ваша пара любить саме цю пісню, а в нас з Олегом їх багато. І, звичайно, кожний обирає вже на смак, бо створився той дует наш, коли ми працювали над піснею «Перепілочка». І після того «Дружба», вона вже народжує інші пісні, і зараз ми їх співаємо. А про пісню, яку ми зараз провели мову, це пісня про тата і маму, які зустрілися в кіно, поєднали свої почуття саме в ту мить. І от народилася тоді вже або я, або ти, або ти знаєш, якось так от всі асоціюють себе свою, в свою юність. Эта фото была снята давно. Папа пригласил как-то маму в кино. В этот самый миг на двоих им чуть больше 40. Пока. Папа улыбается маме в ответ. Это означает, почему бы и нет. Папа достает из расклешенных штанов два билета в кино. Вау, вау, вау. Ну давай, давай далее. Папе все равно. Интереснее, чем сюжет.
мамін силует. Oh, yeah. Через пару лет ты появишься на свет. Илья. Станет очевидным, что папе достался счастливый билет. Yeah. Браво! Браво! Смузі нам прийшло з Америки. Так, знову ж таки. Да, їм він надоїло їм різати кожного разу ці фрукти. Вони накидали все це в цю ємкість, да, збили. І смузі почали згадувати десь в 30-х роках. А вже популярність смузі набули в 60-х, 70-х в кафешках Нью-Йорку, а потім вже зараз у нас вже в Україні. Тримай, сонечко, тримай. До речі, улюблені страва наших доньок. І я люблю смузі, і мої доньки. Отак поодинці, ну, їх заставити з'їсти, да, з'їш. Ні, а зробив смузі, вони все. Вони там раз і все. Туди і що можна я пропоную, накидати. Віталічок, для того, щоб загустити полуничку, тому що вона доволі рідка за консистенцією, додати все ж таки один бананчик. Відправляю до полуниці ще банан. Ой, дуже смачно. Полуничку зараз треба їсти. Дівчата, зі мною колись була дуже кумедна історія. Мені здається, що досить, тому що воно... Так, бо ми ще ж фрукти. Ми будемо робити декілька смузі різного кольору. Ні, у нас полуниця йде з бананом. З бананом ще. Виключно. І окремо йде ківі з бананом. Я хочу знову ж таки згадати твою кухню, програму кулінарну. Піч. Тепер ти наша колега. Да. І щодо печі. Це ж був подарунок від того чоловіка. Да. А давайте ж про це згадаємо. А я тобі скажу, класична що українська... мені ще таких подарунків не робили. От так, що піч. Так це ж намек, друзі. Ні, я пам'ятаю, що Вітальчик дарував там сковородочки, каструлі. І я думаю, почекай, це не дуже хороший подарунок для жінки. В своїй квартирі. Перти туди піч чи що? Ні, ви краще до мене приїжджайте, насолодіться, наготуйте. Мій чоловік зробив мені подарунок. Це такий простір. Досить, Оля. Ні, не простір смакоти і насолоди. Значить, я ж виросла на Кіровоградщині, там, де баба била мене лозиною. Вона готувала в печі, вона мене навчила готувати в тій печі. Так. Я не знаю, спеціально нічого не робилося, але я запам'ятала. І в мене була мрія відтворити в себе біля нашого будинку, частинку Кіровоградщини. Так. Розумієш? І я розказала про цю мрію моєму чоловікові. Так. І він подарував мені на день народження той простір, як я його... Він каже мені, намалюй, як воно повинно бути. Відчув тебе. Я не художник, да, там, я не професіонал, але так от я накидала, отак розповіла. Але і ж, поїхала, і він це зробив. Але ж професійний Печник робив це. Звичайно, він організував професіоналів, вони приїхали. Я була збуджена надзвичайно, тому що та моя мрія, вона здійснювалася. Я приймала активну участь, я говорила, отут так, а тут так, а тут так. Півня, будь ласка, купіть мені, посадіть. Дерево зробили, знаєш, отак дерево нарубали. І просто приліпили, оздобили так одну стінку. А глиною обмазували, там білили? Все робили, все декор, все, що Андрій, він як полював в різних країнах світу, він мандрував. Він всі от якісь там десь зуб акули, там десь з Папуа-Нової Гвинеї таке висить щось таке, якась маска. Ну і так воно все, ми отак все оздобили. Я запрошую вас до себе в гості, до своєї печі. І ми ж, до речі, приготуємо, спробуємо цей варіант, але вже ми знаємо, печі, як. Якісь пиріжечки, так. Ну і на півня з картоплею у вершках, звичайно. Боже. Гарячий, баба моя казала, студи до. Так, куди? Прихвати, вони нічого не тримають, ці прихвати. Так, виключаю духовку. Може ще трошки, ні? Ні. Ні, гарно, не треба. А ні, нормально, ідеально. Я б ще на одну хвилинку, якщо б ви мені дали пергамент, даю. А що, треба так робити? А це такий секрет. Це такий ефект був у печі. Так, да. Це саме ефект з печі. Лайфхак, як зараз називаєте, розумієте, лайфхак. А я б ще їх, ні? Точно, ні, от хай би вони отак постояли. А в перекладі це кулінарний винахід. Отже, все ароматне.
все запашне, різнокольорове. Чуєш, я би так не додумався до цього, розумієш? Неповторно. Боже, як це красиво, мама дорога. Невеличкий акцентик. Це просто кулінарне свято. Ми це зробили. Смузі. Тетяно, тобі і ще... українські матержаники. На твою честь, сонечко. Симфонія. Я навіть не сказала гармонія. Це просто симфонія. Це так гармонійно поєднується. А ще от мені ніби хочеться поєднати з червоним. А може? Отак. Ти а естет, давай, ще й дизайнер. Давай заспіваємо, а тоді давай. Скуштуємо. Вітальчик. Ви співаєте, а я буду куштувати. Я люблю, коли в душі цвітуть гаї. Люблю заграву на устах твоїх. Люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю, як я це люблю. Дякуємо, Соня. Любіть дякую. Один одного, да. Частуйте отакими смаколиками частіше. Я раджу і побіжу зробити цей варіант для своїх дітей. Запрошу до столу свого коханого чоловіка. Ми будемо співати пісню «Люблю, коли в душі цвітуть гаї». Дякую вам. Цінуйте життя і любіть у все, що вас оточує. Сьогодні це була програма «Зірковий смак». Тетяна Піскарьова, Віталій Борисюк, Оля Сумська. Зустрінемося на телеканалі «Київ». Всім гарного настрою!